ледве не на той світ. Дуже паскудно. Можна ще доїздити, ж можна не їздити. Лоскотати нерви у місцевих мешканців в крові. Ходять і бояться, але нема на це ради. Це ноги мого оператора. Поки фільмує, в якому стані міст, ледве не втрапляє в дірку між дошками. Пробуємо всі інстанції стукати, щоб от достукатися. Ця хитка конструкція, яка слугує за міст, причина головного болю людей, які тут живуть вже впродовж 12 років. Переправа поєднує два села в Городоцькому районі – Монастирець та Поляну. Поляна у важкій ситуації в тому, що в Монастирці дві церкви, школа, бібліотека, ФАП, народний дім і два магазини. А в Поляні? А в Поляні тільки один є магазин і більше нічого. Щодня діти зі школи, яка в Монастирці, йдуть по хиткій конструкції додому. Особливо страшно, коли міст тиський. Тому що може бути, можна поскользнутися. Батьки хвилюються, втім, обійти міст – це зайві 10 кілометрів шляху. Тож залишається хіба боятися і відпускати дітей. А до нещастя недалеко. Син Галини, третьокласник, нещодавно ледве не втрапив у біду. Він спішився до школи, і ровер закинуло тут якраз на болоті, і він впав. І добре, що люди були тут в машині, зірвалися. І ще от трошечки ми впинився в ріці, скажи, дитина не вміє плавати. Сумка тяжка, сумка важить 5 кілограм. І скажи, що би з дитиною сталося? Вірте, я такого стресу отримала, що я не могла відійти. 12 років тому міст зруйнувала повінь. Як ліквідовували наслідки стихії, бачила вся Україна. Тодішня прем'єрка Юлія Тимошенко приїхала, виділила кошти на встановлення моста і дала завдання зробити його за 3 місяці. Цілком передбачувано, що встигли лише почати роботу. Тож в кінці року кошти забрали, бо не освоїли. Ми мали велику надію, що той міст буде добудований, але за 12 років нічого не змінилось, зовсім ні на крок нічого не поступилось. Так? Ми мали велику надію, бо то великі гроші, там більше як 9 мільйонів закупали в землю. Встигли хіба звести по частині моста з двох берегів і привезти деталі для самої конструкції. Тут так довго вже стоять ці деталі, з яких мали зробити міст, що вони вже встигли навіть порости мохом. От. Залишилися в результаті з боргом за роботи підрядника і інсталяцією поруч з дорогою. Поки дерев'яну конструкцію, яка мала б бути тимчасовою, ще латали самотужки, маршрутки їздили. Та вже декілька років оминають село. 45 хвилин в такому легкому темпі, а півгодини то потрібно бути в дуже хорошій фізичній формі. Ну, але ми таку маємо, ми багато ходимо. Останні декілька місяців ситуація критична. Міст похилився, перила повідпадали, балки тримаються на чесному слові. Бюджет сільради, а саме на її балансі міст – 200 тисяч гривень на рік. А сам міст ще за оцінками 2012-го коштував поза 10 мільйонів. Єдине рішення, на яке сподіваються мешканці – передати міст у відання облдержадміністрації. І з цим проханням, кажуть, зверталися до влади не раз. Ми маємо тільки футбольні відписки. Цими листами вже можна, напевно, застелити дорогу від Монастирця до Львову. Не вірю. Але все одно не дам жити спокійно. А в іншій частині цієї ж будівлі, де з нами спілкується депутатка, яка опікується цим питанням, сидить той, хто мав би знати, як його вирішити. Але він – сюрприз. Ми про цей міст, власне, дізнались тижня 2 назад. Хочу вам сказати, що у нас на балансі департаменту є більше 110 мостів. То про всі мости, які є, крім наших, ще й комунальні, ми знати не можемо. Втім, після втручання журналістів за декілька хвилин пропонує розв'язання проблеми. Зараз рішення за об'єднаною територіальною громадою. Міст на балансі їх. Ми не можемо ні оголошувати торги, ні коригувати проект. Буде від них відкоригований проект, звернення на дофінансування, дофінансуємо. А якщо рішенням сесії сільської ради передадуть міст на баланс Львівській облдержадміністрації, чиновники обіцяють – ремонт зроблять. Втім, на все про все потрібен приблизно рік. Наталія Нечай, Юрій Маковецький. Програма «Очі». Готова? Кинули в мішок і били трубою. Днями в мережу виклали ось таке відео. На ньому хлопець і дівчина. Вона знімає і заливається сміхом. Він безжально б'є беззахисну тварину. Спочатку користувачі соцмереж думали, що собаку вбили. Втім, наступного ранку тварину знайшли. Знайшли собаку в селі Суходоли.
на мусорі, вона побита. Її витрусили, я так поняла, з мішка. І одразу ж відправили до ветеринара. Собака – дівчинка. Переломів, на щастя, немає, лише численні забої. Буде жити? Буде жити. Ну і слава Богу. Перелякану тварину вже виводять на перші прогулянки. Тим часом знайшли зловмисника. Він виправдовується. Собака, мовляв, кусала його друзів. За те, що я тут зробив, та, вони мені, типа, тут не буду. Вони мені дали пачку сигарет, да, тут. Але тут, типа, ну, не робив того раді пачки сигарет, просто, типа, людей жалко. Бо та собака їх кусала. Тим часом поліцейські вже відкрили кримінальне провадження. Дії живодерів кваліфікують як жорстоке поводження з тваринами. Якщо вину доведуть, максимальне покарання – 3 роки обмеження волі. Зелене світло вакцині проти коронавірусу. Напередодні у Європі розпочали масову імунізацію від COVID-19 німецько-американським препаратом Pfizer-BioNTech. Вихідними вакцину отримали у всіх 27 країнах, що є членами ЄС. В Угорщині, Німеччині та Словаччині щеплювати мешканців розпочали ще у суботу. Решта держав доєднались у неділю та нині. Загалом замовили понад 2 мільярди доз вакцини від кількох фармацевтичних компаній. Вакцина, яка надійшла вчора від Європейського Союзу, це надія. Надія на те, що ми повернемося до нормального життя. А що в Україні? Вже й алгоритм імунізації є, але самої вакцини ще нема. Ми поки на етапі перемовин із виробниками препаратів, зокрема й тих, що дозволили в ЄС. Водночас за останню добу в нашій державі зафіксували 4385 випадків ураження вірусом. І це стандартний показник вихідними. Утім, міністр охорони здоров'я Максим Степанов зазначив, самих звернень на тестування поменшало, як і запитів на госпіталізацію. Така ж тенденція і на Львівщині. Директор опорного медзакладу у Винниках констатує, шпиталізують дедалі менше пацієнтів, лише кисневозалежних. Хворий, але дихаєш самостійно, під опікою сімейного лікаря. Останнім часом дійсно кількість госпіталізацій вона стає меншою. Якщо в них легка ступінь, легка симптоматика, тобто невисока гарячка, вони не потребують кисню. Лікують вдома. Можна пролікуватися. Зараз пішки за 2 дні автівкою. У середу відкриють для проїзду частину вулиці Шевченка. Загалом же дорога, що простягається від Рясного до центру Львова, одна з основних міських магістралей. Відтинок від церкви Анни до вулиці Ярослава Мудрого – це другий етап масштабної реконструкції. Тут, окрім нового дорожнього покриття, облаштували хідники, 80 паркомісць, смуги для велосипедистів, змінили освітлення та трамвайні колії. Надовше це було прокладання водопроводу з інженерії, саме складне перепідключення до існуючих будинків і дощову каналізацію. Що ще нам залишилося? Те, що нам дозволяють погодні умови, це розмітку і контактну мережу для трамваю. Але це буде виконано в наступному році. Адже комплексно зробити контактну мережу для трамваю можна буде після завершення уже 3-го етапу. А це у 3 рази довший відтинок від вулиці Ярослава Мудрого до Залізничної. Лишається ота серединка, сама складна. Від Ярослава Мудрого до Залізничної. Зараз документація вся є на експертизі. Ми очікуємо десь в 2-й декаді січня вже експертний висновок і будемо готувати тендерну документацію вже на міжнародний тендер. Підпільна фабрика з виробництва цигарок з прибутком майже 60 мільйонів гривень на місяць. Такий нелегальний бізнес ліквідували львівські правоохоронці. Організатор виробництва – 34-річний мешканець Сумської області. 2 мешканці Львівщини допомагали чоловіку. Правоохоронці ж відшукали підозрюваних, також згодом дібрались і до підпільного цеху – орендованого приміщення, розташованого на території Чернігівщини. Працювали за зачиненими дверима, для конспірації своєї діяльності користувались тимчасовими телефонами. Поліцейські конфіскували сигарети як українських, так і іноземних марок. Вилучили вже готову продукцію, а також сировини на суму майже 20 мільйонів гривень. Крім того, було встановлено, що потужності дозволяли зловмисникам виготовляти до 1 мільйона 600 тисяч пачок цигарок вартістю майже 60 мільйонів. Бізнесменам незабаром оголосять про підозру за 2 статтями Кримінального кодексу України. За ці злочини їм може загрожувати або штраф, або ж позбавлення волі. Покарання визначить суд.
Вони присвятили своє життя милосердю та добру – мати Тереза Шарбель, Падре Піо та Папа Римський Іван Павло ІІ. Саме цих знаних на увесь світ добродіїв зобразив львівський молодий митець Мирон Катаран у своїй виставці. Перформанс «Містерія перезавантаження» складається з 5 робіт. Портрети 4 святих виконані у 2 техніках та центральна картина – зображення голуба миру, який символізує благочинну мету, яку сповідувала кожна з цих великих постатей. Саме тло закладалося будівельним шпателем, щоб не нагружувати сам лик святого, щоб зробити його легким трошки. А сам вже образ робився медичним шприцом, щоб за допомогою тернової гілки утворити форму самого образу. Тернова гілка сплітається у деталі обличчя кожного святого. Художник використав техніки текстури, фактури та пропису, використовуючи при цьому не звичні пензлі, а шприци. Фарби шметець розводив спеціальними медичними розчинниками. Здавалось би, на перший погляд роботи безколірні. Втім, якщо придивитися, портрети зображені сотнею розмаїтих барв. 4 кольори символізують 4 габіти – блакитно-білий мати Терези, коричневий Падре Піо, чорний Шарбель і бежовий Іван Павло ІІ, які представляють 4 національні моделі – ліванську, польську, італійську та албанську. Усі вони були не лише людьми з великим серцем, а й вправними дипломатами, чи то пак посланцями миру у світі. Риса, яка об'єднує усі 4 постаті – жертовність. Це саме та чеснота, яку ми бачимо нині у сучасних медиках. Виставку можна побачити впродовж місяця у храмі Різдва Пресвятої Богородиці, що на Сихові. Як стати героєм? Здійснити щось видатне? Головним чи другорядним? Реальним чи вигаданим? На усі ці питання спробували відповісти актори театру імені Лесі Українки у своїй новій драматичній постановці «Герої хаосу». Ми підіймаємо такі питання, як герой, вбивство, війна. І причому не з такою конотацією, як що все погано, все добре або ще щось, а відкриваємо це як поле для запитань, поле для сенсів і для роздумів також. У виставі використали яскраві світлові та звукові ефекти, аби глядачі змогли якомога глибше поринути в атмосферу подій, що відбуваються на сцені. Постановку можна умовно розділити на 3 окремих інсценізації – еволюція, правосуддя та війна. Здавалося б, не пов'язані між собою речі, втім кожен уважний глядач вловить невидиму сюжетну нитку, що об'єднує усі 3 частини. Вистава є одним з 5 елементів, які створили на основі поеми Гомера «Одіссея». Втім, сценарії постановок осучаснені. В усіх сценах присутні ігрові структури, в яких актори імпровізують, і вистава кожен раз інша, і вистава з різним хронометражем. Все залежить від того, в які ігрові структури, як актори заходитимуть. Прем'єра вистави відбулася 26 грудня на сцені Львівського академічного театру імені Лесі Українки. Втім, побачити виставу охочі зможуть ще 3 січня. Серією театралізованої «Одіссеї» зможуть насолодитися поціновувачі сучасного драматичного мистецтва у Львові, Харкові, Одесі та Києві впродовж наступного місяця. Перший Західний змінюється для вас. Ми працюємо над якістю не лише контенту, але й картинки. Відосані усі програми ви можете переглядати у якості Full HD 1080i, якщо дивитесь нас на супутнику чи через інтернет-провайдерів. А вже з 1 січня будемо мовити тільки у цьому форматі. Чіткіше зображення, більше задоволення від перегляду. Але не для всіх користувачів налаштування зміняться автоматично. Тож подбайте, аби й у новому році залишатись із першим західним. Зверніться до свого провайдера та переналаштуйте приймачі. Наші параметри за посиланням.